Цьогоріч виповнюється 20 років від початку експлуатації енергоблоку номер 4 Рівненської АЕС. Процес його будівництва був тривалим та складним. Перший куб бетону в основу реакторного відділення блоку було закладено у далекому 1986 році. Координували роботу зі спорудження нових атомних потужностей працівники управління капітального будівництва. Основне завдання було таке – забезпечення будівництва, організація співпраці між будівельниками, проєктантами і експлуатаційниками. Робота УКБ, вона полягала в тому, що треба було це все об'єднувати. На будівництві працювали генеральна підрядна організація управління будівництва і субпідрядні організації. Це Южтеплоенергомонтаж по монтажу теплотехнічного і тепломеханічного обладнання, Укренергозахист, теплоізоляція і інші. До робіт було залучено порядка 1,5-2 тисячі працівників підрядних організацій і налагоджувальних. Вибух на Чорнобильській АЕС вніс свої корективи у серпні 1990 року. Верховна Рада України запровадила мораторій на будівництво атомних станцій і роботи довелося призупинити. На той час в Україні будувалося 9 енергоблоків. Будівельно-монтажна готовність 4-го енергоблока РАЕС становила близько 75%. Треба віддати належне працівникам і керівництву нашої станції, що після припинення будівництва обладнання зберігалось досить в гарних умовах, тому що вони знали, що все рівно, попри припинення, цей об'єкт буде споруджуватись. У 1993 році мораторій був скасований, проведено обстеження енергоблоку, розроблена програма його модернізації та досьє проєкту завершення будівництва. Роботи були відновлені і почалася активна робота, підрядники, проєктанти, цеха, постійні оперативки, штаби. Дуже-дуже все було активно і дуже було цікаво. Масштабне будівництво з висоти пташиного польоту нагадувало мурашник, де сотні людей дружньо, завзято і злагоджено працювали на спільний результат. Пуск блоку відбувся 10 жовтня 2004 року. Це стало визначною подією загальнодержавного рівня, адже завдяки новим потужностям енергосистема країни зміцнилася додатковими кіловатами електроенергії. Радість, звичайно, була після того, як ми пустили блок і здали його по акту Державної комісії, неймовірна навіть радість була. Тому що ми будували його із терміном на мораторій до 18 років. У нас четвертий блок, наймолодший в Україні, але разом з тим це самий передовий і найсучасніший блок на момент пуску. Цей процес модернізації, вдосконалення блоку, він не припиняється. Систематична модернізація обладнання та систем на РАЕС дає змогу підвищити показники безпеки на підприємстві. Попри всі виклики сьогодення, атомники продовжують забезпечувати країну життєво необхідною електроенергією, будувати плани на майбутнє. Все відбувається дуже швидко, і нам треба думати про подовження терміну експлуатації 4-го блоку. У нас найбільший, мабуть, досвід в Україні щодо продовження експлуатації, і нам треба обов'язково цим займатися з погляду на існуючі блоки. Ну і, звісно, ми повинні не зупинятися на існуючих блоках, а думати про спорудження нових. Нові енергоблоки – це великий шанс і можливість для нашої держави мати надійне джерело чистої, безвуглецевої, дешевої електроенергії. За атомною енергетикою – майбутнє. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом» для 12-го каналу.